час сесії міськради стало відомо про створення нової міжфракційної групи. На стіні Миколаївської гімназії встановили меморіальну дошку загиблому бійцю. Добрий день, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Нова міжфракційна депутатська група та заява про вихід одразу трьох депутатів із однієї з фракцій. Як відбувалась чергова земельна сесія Миколаївської міської ради у наступному матеріалі. Сесію анонсували на 10-ту годину. О 10:20 в залі присутній лише один депутат – Сергій Ісаков. Міський голова Олександр Сінкевич питає у депутата, чи справді початок сесії о 10-й. О 10:35 депутат міської ради Ігор Дятлов звертається до міського голови із пропозицією перенести початок сесії. Ми бачимо, що в залі відсутній блок Петра Порошенка, фракція «Самопоміч» і майже в повному складі відсутня фракція «Наш край». Можливо, депутатам трьох фракцій треба порадитись і прийняти якесь революційне рішення. Давайте, можливо, оголосимо перерву. Переносити початок сесії не довелось. О 10:45 в залі зареєструвалось 39 депутатів. До початку розгляду питань порядку денного слово надали депутату Анатолію Дюміну, який висловив бажання вийти з фракції «Опозиційний блок», як і його колеги по фракції Микола Пономарьов та Сергій Жайворонок. Ви знаєте, я вже п'яте скликання. Пройшов стільки партій. Ну як я можу сьогодні бути в опозиції до діючої влади? 86% миколаївців проголосували за Зеленського. Мої виборці кажуть: Анатолій Григорович, до кого ви в опозиції? До нас? Це було їх рішення. Голова фракції «Опозиційний блок» у Миколаївській міській раді Ігор Дятлов говорить, вихід з фракції трьох депутатів на зборах не розглядався та письмові заяви не надавались. На сьогодні у фракції «Опозиційний блок» 25 чоловік. Для прийняття рішення потрібно 13. Я один з них. Тому ми розглянемо це питання. Ми запрошували Анатолія Григоровича. Після того стала відома інформація, щоб він взяв участь у засіданні нашої сьогоднішньої фракції. Анатолій Григорович на фракцію не прийшов. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, напередодні місцевих виборів треба займатися питаннями життєдіяльності міста. Просто депутати вийшли з фракції. У них є якісь там внутрішні думки з приводу того, як рухатись далі. Втім, факт залишається фактом. Сьогодні нам залишилось, за попередніми даними, працювати від року до півроку. Тобто ми чуємо, що вибори будуть призначені на квітень. Я думаю, сьогодні треба свої політичні амбіції згорнути в трубочку і покласти у задню кишеню. Займатися конкретно питаннями розвитку міста та проєктами. Крім того, під час сесії Миколаївської міської ради міський голова Олександр Сінкевич зачитав звернення депутатів про створення нової міжфракційної депутатської групи. До неї увійшли 8 обранців від партії «Самопоміч» та блок Петра Порошенка. Займатись будуть не політичними питаннями, говорить керівник новоствореної групи Федір Панченко. Політично поділені фракції. Ми бачимо, що залишає бажати ліпшого. Робота міської ради. Тому виникла така ідея, щоб, відкинувши там політичні вподобання, координувати свої дії щодо розвитку міста, щодо важливих питань міста, не політичних питань. Сьогодні група з 8 чоловік не здатна буде вирішити жодних проблем і питань у міській раді. За умови, якщо ця депутатська група буде вирішувати питання спільно з якимись фракціями, це можливо. Загалом на земельній сесії депутати розглянули менше сотні питань з 720 у порядку денному. Решту перенесли на наступне пленарне засідання, яке відбудеться 3 жовтня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. На території Галицинівської об'єднаної територіальної громади відбуваються громадські слухання. Привід приєднання до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, ідея об'єднання з будь-якою іншою громадою для нього незрозуміла. Взагалі-то є перспективний план розвитку, який затверджений у 2015 році Міністерством регіонального розвитку, де чітко написано всі розбудова цього нашого місцевого самоврядування, і де всі громади, які об'єдналися, на свій момент задоволені. Комусь щось десь, як здумалося об'єднати Галицинську Шевченківську громаду, я, наприклад, проти цього, тому що ми 3 роки ставали на ноги, ми встали на ноги, запрацювали наш механізм, засим працювала наша громада,
А та громада, яка не запрацювала нормально, яка має можливість так само працювати, як і Галіцинська громада, вони хочуть приєднати бідних до багатих. Замість того, щоб заставити бідних працювати, а не кормитися за рахунок багатих. Що ми змогли, а вони не змогли. Бюджет Галицинівської ОТГ – 126 мільйонів гривень, Шевченківської – 112. Іван Назар каже, успішність громади досягається не тільки грошима. Да, треба просто людям поміняти своє відношення до роботи, своє відношення до питання. Просто треба працювати, а не жити за рахунок когось. Олена Школярова живе в Галицинівському 3 роки, працює у соціальній сфері. Жінка також проти об'єднання. Говорить, це створить незручності пільговим категоріям населення. Укрупнення одиниці дасть негативний результат, тому що, на прикладі своєї роботи, люди, які отримують різні види допомоги, оформляють у нас, їм прийдеться їздити на дуже великі відстані для того, щоб оформити державні допомоги, взяти якісь довідки. Це не всі можуть, особливо пенсіонери, інваліди, в яких і пенсії маленькі, і здоров'я немає для цього. Чим більше укрупнення, тим більше район і менше доступності до людей. Ми зателефонували голові Шевченківської об'єднаної територіальної громади Тетяні Шакуновій та запитали її думку щодо можливого об'єднання. Проти того, щоб нас об'єднували з Галицинове. Проти. Ми хочемо функціонувати самостійно. Я за те, щоб ось наші громади функціонували і дооб'єднувалися по перспективному плану, який був схвалений у 2015 році. Громадські слухання триватимуть на Галицинівщині 2 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 10 жовтня відбудеться сесія Миколаївської обласної ради, на якій розглядатимуть затвердження перспективного плану формування території області. Меморіальну дошку загиблому в зоні проведення антитерористичної операції бійцю Євгену Нетьосову встановили на стіні 4-ї гімназії. На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Чомусь я до сих пір його пам'ятаю. І пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій партії від дверей. Був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був ввічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився. Захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані. Там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну. Він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, і треба, це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Бажаю вам гарного дня.